Оновлена школа для петриківців. Вперше за 100 років у селищі капітально відремонтували навчальний заклад. Замінили комунікації, зробили яскравий дизайн, оновили меблі та техніку. Обладнали ресурсні кімнати для дітей з інвалідністю. З'явився у школі зал лікувальної фізкультури, кабінет логопеда і психолога, родзинка інклюзивного центру, інтерактивна підлога із сенсорами та музичним супроводом. Ми дуже щасливі, тому що буквально за один календарний рік ми отримали два дуже гарних подарунки. Це два відремонтованих корпуси. По ініціативі президента України Петра Порошенка створюємо нове образовательне пространство в школах Дніпропетровської області. І ще одна школа, яка повністю реконструйована, Петриковська начальна школа. Два здання. Одному із них 110 років, друге було построєно в 79-му році.